Доброго вечора всім, хто вирішив разом із нами підбити інформаційний підсумок четверга, 12 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Батьки учнів та вчителі Кам'янець-Подільської школи Славутинка напередодні сесії обласної ради приїхали на засідання депутатських комісій. Історію фотомистецтва в День фотографа згадували у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Перший день чемпіонату України з гірського велоспорту в Чернівцях приніс хмельничанам 3 золотих, 2 срібних та бронзову нагороди. Майже півсотні педагогів, батьків та учнів Кам'янець-Подільської школи-інтернату Славутинка переїхали сьогодні в Хмельницький на засідання постійних комісій обласної ради. Там депутати вирішували, підтримувати чи ні проект рішення завтрашньої сесії. 13 липня обласна рада збереться позачергово. На порядку денному одне питання про внесення змін до рішення обласної ради від 14 червня. Тоді, нагадаю, обранці проголосували за зміну назви навчального закладу Славутинка. Її перейменували в ліцей 2-3 ступенів. Батьки та вчителі проти такого рішення, бо, кажуть, після зміни назви в школі не буде молодших класів. Далі Ірина Аріон. Близько 11-ї години у холі будинку рад у Хмельницькому збираються вчителі, батьки та учні Кам'янець-Подільської школи Славутинка. Вони приїхали, аби дізнатися, чи підтримують проєкт рішення завтрашньої сесії постійні депутатські комісії обласної ради. Ми сьогодні тут, аби скасували попереднє рішення, яке було прийнято 14 червня 2018 року про закриття першого ступеня у школі-інтернат Славутинка і заодно переіменувати її в ліцей 2-3 ступенів. Тобто ми розуміємо, що перший ступінь вже відпадає і ліквідовується молодша школа. Якщо буде негативне рішення сесії, ми налаштовані войовничо, скажімо так. І якщо нас не почують, будемо, звичайно, виходити на трасу перекривати, щоб нас почули. З 11-ї ранку на спільному засіданні 3 депутатських комісій розпочалося обговорення проєкту рішення, яке буде винесено на позачергову 20-ту сесію. Пустили на засідання і частину людей, які приїхали з Кам'янця-Подільського. Ми пропонуємо повернутися до тієї назви, тобто Кам'янець-Подільський ліцей 1-3 ступенів Славутинка, але до проєкту, який був запропонований депутатам з ініціативної групи, ми пропонували, вчора ми про це говорили на профільній комісії, просимо внести зміни із частковим утриманням, через те, що постанова Кабінету міністрів не дозволяє здійснювати повне утримання за рахунок засновника школу, у якій є перший ступінь. 3,5 мільйона менше треба утримувати за рахунок коштів обласного бюджету, крім того, обласний бюджет втратить 4,4 мільйона освітньої субвенції. Одна з 3 депутатських комісій, а саме бюджетна, кворуму для прийняття рішення сьогодні не мала. З 18 її членів були присутні 9. Ті комісії, де є кворум, можуть голосувати, приймати рішення. Та комісія, яка не має кворуму, її думка буде відображена як думка окремих членів цієї комісії, але в висновках і в протоколі буде все оформлене. Проєкт рішення сесії про повернення Славутинці статусу школи-інтернату 1-3 ступенів підтримали 2 депутатські комісії. Депутати вже більш почули інформацію, розібралися в питанні, виважено до цього підійшли. Я дуже сподіваюся, що завтра буде кворум на сесії, тому що не хотілося б вирішувати питання в іншому руслі, в правовому, юридичному, через суди. Розуміло, що власник, яким є обласна рада, власник закладу, він має право робити все, що завгодно з цим закладом. Але ж не просто за документами, це судьби, долі дітей, людей, батьків, це 28 працівників, які можуть бути скорочені, вивільнені в випадку ліквідації школи. Окрім 8 депутатських комісій, проєкт рішення завтрашньої сесії має підтримати і президія обласної ради. Її засідання відбудеться завтра о 10-й годині. Завтра о 12-й у сесійній залі відбудеться позачергова сесія обласної ради. Ініціаторами її проведення стали 32 депутати. Саме вони звернулися до голови обласної ради з проханням скликати позачергову сесію. Нагадаю, відповідно до рішення сесії, яка відбулася 14 червня, навчальний заклад Славутинка змінив назву – зі школи-інтернату на ліцей. Що ж стосується ступенів, то замість 1-3 у документі прописано 2-3. Вчителі та батьки учнів кажуть, через цю зміну з 1 вересня 210 дітей не зможуть навчатися в початкових класах Славутинки. Ірина Аріон, Юрій Чорний, новини «Поділля-Центр». Як повідомила консультант відділу з питань внутрішньої політики обласної ради Наталія Войтович, проєкт рішення сесії підтримали 6 із 8 депутатських комісій. 2 не мали кворуму.
Про підозру у вбивстві оголосили чоловіку, якого затримали в Кам'янці-Подільському. Про це повідомила керівник прес-служби головного управління Нацполіції області Інна Глега. За словами 21-річного підозрюваного хлопця, злочин він вчинив через ревнощі. Нагадаю, тіло 32-річної кам'янчанки виявили вчора в її квартирі. У жінки залишилася маленька дитина. За фактом вбивства відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. 3,5 тисячі експонатів налічує сьогодні Хмельницький музей-студія фотомистецтва. Це фотоапарати, оптична техніка, старовинні світлини. Ініціатор створення музею Костянтин Жданов збирав ці експонати майже 30 років. У 2010-му всю свою колекцію він зосередив в одному приміщенні. І саме так був створений Хмельницький музей-студія фотомистецтва. Тетяна Ворожцова розкаже більше. Випадково потрапив в руки, знайшли на якомусь горищі дерев'яний фотоапарат без об'єктива. Потім це було 90-й рік, вдалося датувати, що це кінець 19-го століття. І у нас є статистичний звіт в музеї, копія з Київського архіву, що перше фотоательє в місті Проскурів було відкрито міщанином Матвієм Юргелевичем в 1870 році. Костянтин Жданов – хмельницький фотограф. У 1990 році почав колекціонувати фотоапарати. Спочатку з допомогою друзів зібрав домашню колекцію. Коли вона стала більшою, вирішив показати її хмельничанам. Так народилася ідея створення цього музею фотомистецтва. Улюблений експонат – ось цей фет. Костянтин Жданов каже, у колекції музею він займає особливе місце. Фет вироблений у 30-х роках минулого століття. І це один з перших українських фотоапаратів. Костянтин Жданов купив його за оголошенням в газеті. Дідусь прийшов і приніс фотоапарат Фет з написом «Труд комуна» імені Дзержинського, Харків, і номер 1252. Я вже тоді знав, що Фет почали випускати в 34-му році. І за перший рік було випущено 1800 штук. Заради цього експоната варто було відкривати цей музей, тому що це перший серійно зроблений фотоапарат в Україні. Найбільше в колекції Костянтина Жданова фототехніки, яку виробляли в період Радянського Союзу. Цими фотоапаратами користувалися і аматори, і професіонали. Всього у музеї більше 3,5 тисяч експонатів. Серед них – деталі до фотоапаратів, старовинні світлини. Колекція, каже Костянтин Жданов, постійно поповнюється. З унікальних ось ця робота. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. Це художня фотографія. Чому? Подивіться. По-перше, модель перед тим, як фотографувати, був створений образ. Їй робилась зачіска, робилось плаття, ставилася ця поза, опущені очки. В той час, якщо ви подивитесь, всі фото обов'язково треба було дивитись в об'єктив. Це стилізація під якусь старовинну Грецію, під якусь картину або Рим. Аби прикрасити стіни музею, який був створений у 2010 році, Костянтин Жданов купував на ринках раритетні фото. Здебільшого це світлини, зроблені у 19-20 століттях. Усі фото студійні, вони відображають життя українців того періоду. Саме таку надруковану фотографію Костянтин Жданов вважає справжньою. У нас є камера цікава одного проскурівчанина, хмельничанина, літвака Іосифа Ізраїльовича. Оця камера – це проскурівські фотографи, 5 поколінь, їй більше 100 років, німецька, варений дуб. 5 поколінь, більше 100 років нею знімали проскурівчан. І от він надав, його син відреставрував її і надав нам на збереження тимчасове. Так ось він, коли приїхав, це Йосиф Ізраїльович, вже поважна людина, йому вже за 80 років з Ізраїля сюди в Проскурів, походив, подивився і сказав: «Хорошу справу робиш». «Я яку?» – питаю. Він каже: «Ти показуєш, що фотографія повинна висіти на стіні». В якомусь маленькому провінційному місті є осередок культури, осередок, який зразок для всієї України. Тут Костя Жданов це зробив. Колекція його – це скарбниця велика для України всієї. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.
І маємо підсумки першого дня національних змагань із маунтенбайку або ж гірського велоспорту в Чернівцях. Результати повідомив тренер-викладач Хмельницької школи вищої спортивної майстерності, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту Анатолій Білик. Сьогодні у спортсменів був марафон. Зараз ви бачите відео велосипедисток на старті та на початку дистанції. І в марафоні серед жінок другою фінішувала хмельничанка зі школи вищої спортивної майстерності Ірина Слободян. Перемогла ж в марафоні чемпіонка Європи з Харкова Ірина Попова. У віковій групі дівчата хмельничанка Наталія Свистунова стала срібною призеркою України, Юлія Каленюк – бронзовою. Ці спортсменки, повідомляє Анатолій Білик, тиждень тому стали чемпіонками нашої держави з велоспорту на шосе. А в змаганнях із маунтенбайку серед дівчат молодшої вікової групи хмельничанки здобули комплект нагород. Наталія Софронюк посіла перше місце, Марина Каленюк – друге, Крістіна Гунжук – третє. Ці дівчата займаються в Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Чемпіонат України з гірського велоспорту на цьому не завершується. Спортсмени змагатимуться в Чернівцях далі і в інших дисциплінах маунтенбайку. Із рахунком 14-9 у бейсбольному матчі, який відбувся сьогодні в Хмельницькому, перемогли українці. Змагалися із американськими волонтерами Корпусу миру. Вони на тиждень приїхали до обласного центру, аби навчити хмельничан розмовній англійській мові, а заразом і грі у бейсбол. За перебігом матчу спостерігала Дарина Денисенко. На стадіоні Хмельницького національного університету за кілька хвилин розпочнеться бейсбольний матч між американськими волонтерами Корпусу миру та хмельничанами. На імпровізованому полі спортсмени готуються до гри. Сестри Летісія та Флоренція Май грають у бейсбол. Сьогодні на поле не вийшли, спостерігають за матчем із глядацької трибуни. Цей вид спорту дуже цікавий. Тут не так, як всі українські види спорту, що ти завжди знаєш всі правила, а тут кожний рік дізнаєшся щось нове. Я хотіла попробувати, що це за вид спорту, і хотіла спробувати, чи в мене вийде. Так, в мене, ну, взагалі, як, коли, але більшість разів, ну, виходить. Карл Тайлер приїхав із американського штату Оклахома. У Хмельницькому навчає дітей англійської мови при літньому бейсбольному таборі, що з понеділка запрацював на стадіоні. Багато гравців вдало грають, і багато гравців грають краще, ніж я. Я думаю, бейсбол – це найкращий зразок нашої культури. Це завжди весело. А також поліпшує фізичну форму гравців. І гарно проведений час, коли на вулиці хороша погода. Fun things to do during the summer outside when it's good weather. В чому полягає гра? На полі знаходяться 9 гравців. Одна команда відбиває, заносить очки, інша команда в полі ловить м'ячі і вибиває цих гравців. Денис Дмитрошкін – тренер Хмельницької бейсбольної команди. Чоловік розповідає, змагання з цього виду спорту відбуваються у рамках літнього бейсбольного табору. Цього року 50 дітей проходять навчання у таборі. Новачки встигають освоїти ази, як тримати біту, як махати бітою, попадають по м'ячу і як ловити, кидати м'яч. У сьогоднішньому бейсбольному матчі американці поступились хмельничанам. З рахунком 14-9 перемогли Поділля Девілс. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. І тепер про авіамодельний спорт. Змагання з авіамоделювання з кордових моделей літаків серед школярів в Україні. Тобто модели, якими керують пілоти за допомогою сталевих тросів кордів. Двоє 17-річних хмельничан Андрій Міровіцький та Володимир Гереш вирушили у Францію на чемпіонат світу з авіамодельного спорту, повідомив їхній наставник, керівник авіамодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Геннадій Соколов. На чемпіонаті світу цього разу змагатимуться учасники з кордовими моделями літаків.
Хмельницький пілот Міровіцький та механік Гереш, за словами Геннадія Соколова, претендують на високі оцінки. На останніх трьох всеукраїнських змаганнях у Києві команда області, в складі якої вони виступали, здобула 6 золотих, одну бронзову нагороду та перше командне місце. Тоді ж хлопці виконали нормативи першого дорослого спортивного розряду. А хмельничанин Олександр Ткачук, який виборов 2 золота і бронзу, очікує на рішення Національної суддівської колегії про присвоєння звання майстра спорту України. На цьому ми завершуємо наш випуск і бажаємо вам гарного вечора.